П'ятницю ми вітали жінок, працівниць апарату обласної державної адміністрації, так само апарат обласної ради вітав жінок на офіційній частині. Я вручав відповідні відзнаки обласної державної адміністрації. На неофіційній частині мене не було, у мене були робочі зустрічі, інтерв'ю і виїзд в райони нашої області. Власне, на неофіційній частині гурт «Степ» і представив свою композицію з супроводом, який бачили всі в мережі інтернет. Який мене, власне, обурив, я його бачив сьогодні, і я був неприємно здивований. Учасники гурту «Степ» ситуацію коментують так. Група «Степ» відзначила своє 25-річчя. З цієї нагоди групу «Степ» запросили до обласної адміністрації, вручили нагороди. Ми пообіцяли виступити на день 8 березня, а точніше 6 березня, і привітати жінок Херсонщини з цим святом. Дуже дивує ситуація, яка в інтернеті розгорнулася. Чому? Тому що нічого дивного ми не показали такого, щоб можна було про це балакати. Тому що так ми виступаємо на всіх концертах, так ми виступали на «Х-факторі», ті ж самі костюми, той же самий репертуар. То, що людей дивує, що ми виступили в обласній адміністрації в залі, так вибачте, на той момент це, можна сказати, концертна зала була для проведення цього заходу. І дорослі люди знаходились, яким дуже сподобався наш виступ. Не зрозуміло, чому показували тільки одну танцівницю, і то знімали з-під юбки. Ці танці добре, ці костюми наші сценічні, по-перше, не були розраховані на таку малу аудиторію і на таке приміщення. Тобто, в яких умовах ми виступали, на яких умовах ми танцювали. Вона хоче сказати, що сценка отакенька, там сценки взагалі немає.